Вітаємо на Інтері. 12 година. Час новин на каналі. Огляньмо головні події першої половини понеділка. У студії Олексій Фадєєв. Один український військовий отримав поранення минулої доби внаслідок ворожої провокації біля селища Шуми на Донеччині. Противник, використовуючи переважно піхотне озброєння, обстрілював усі напрями. Найбільше ворожих атак на околицях Авдіївки та на позиції шахта Бутівка. Там ворог вів вогонь з гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї. А на підступах до Кам'янки російські найманці понад годину гатили з протитанкових гранатометів та БМП. Загалом за добу 12 порушень ворогом режиму тиші. Репортажі з лінії фронту. Далі. Укріплення під Павлополем біля пункту пропуску «Харчовик». З початком сезону дощів і туманів про себе дає знати близькість Азовського моря. Характер бойових дій на цих позиціях змінився. Бойовики стали частіше використовувати тактику тривожного вогню. На руку йде їм, коли гроза, туман, дощі. Звук розсіюється і важко тоді зрозуміти, звідки йде постріл. Б'ють вони неприцільно. Роблять один-два, максимум три постріли і ховаються. Біля позиції нерозірвані боєприпаси бойовиків. До противника звідси рукою подати. Іноді стрілянина зав'язується на дуже короткі дистанції. По прямій 850 метрів, а направо 100 метрів. Це відразу за дорогою, там посадка їхня, справа від нас. Тобто доволі близько. Стрілкове було, кулемет, гранатомети і пару мін прилетіло, так, в принципі, нормально. Бійці Валерій і Андрій – батько і син. Валерія мобілізували ще 2014-го. Через два роки його син теж пішов на фронт, сюди ж. Чоловіки кажуть, разом служити легше. Відмовляв, звісно, бо я знаю, що це таке, тому відмовляв. Його руки зараз не треба, це бачити, я читаю так. Ну так все хотілося попробувати, що воно таке ще мій дійсно. Коли тато біля мене, я чувствую, що в мене є підтримка десь. Все таки рідна людина, і так і додому, в принципі, не так тягне. Повертатися до цивільного життя батько і син планують уже після перемоги. Руслан Сміщук, Вадим Ревун і Євген Малярчук. Новини, телеканал Інтер. Прифронтову Авдіївку відвідав Петро Порошенко. Президент обговорив з міністром оборони ситуацію на фронті і зустрівся з бійцями 72-ї механізованої бригади, які тримають оборону під Авдіївкою вже рік. Глава держави вручив військовим нагороди та подякував їм за професійність і стійкість та пообіцяв найближчим часом ротацію. Тут, в Авдіївці, демонструємо, що таке є українське військо. І саме тому я сьогодні тут, як президент, як Верховний Головнокомандувач, для того, щоб подякувати кожного з вас за зразкове виконання поставлених завдань. Вам сьогодні вірить український народ. Вас боїться ворог. Уже цього тижня Петро Порошенко зустрінеться зі спецпредставником США з питань України Куртом Волкером. Зустріч позапланова, повідомляє низка ЗМІ, посилаючись на власні джерела в адміністрації президента. І раніше стало відомо, що спецпредставник США відвідає Україну 27 жовтня. Ймовірно, йтиметься про можливість введення миротворців ООН на Донбас. Раніше Курт Волкер заявляв, що присутність російських військ на окупованих територіях не викликає сумнівів. Бойовики блокують відкриття пункту пропуску «Золоте» на Луганщині. Цим ускладнюють гуманітарну ситуацію в окупованих районах області. Про це повідомляє українська сторона спільного центру контролю та координації вогню. 20 жовтня українські військовики відкрили КПП «Золоте» в односторонньому порядку. Утім, бойовики відмовляються пропускати людей та машини зі свого боку. Офіційних пояснень не дають. Неофіційно, кажуть, заважають технічні обставини. Але які саме, не уточнюють. Чотири нові пункти пропуску побудують на кордоні з Польщею. Про це заявив голова Верховної Ради України Андрій Парубій після зустрічі з маршалом польського сейму Мареком Кухцинським. Зокрема, планують відкрити два пункти пропуску на Львівщині та по одному на Волині і на Закарпатті. Польська сторона планує звести пункт пропуску Нижанковичі-Мальховіце. Для цього, за словами Парубія, у бюджеті Польщі вже заклали понад 100 мільйонів злотих. Це понад 700 мільйонів гривень. Українська сторона на своїй території має збудувати до пункту пропуску автотрасу.
Порушників кордону затримали українські прикордонники на Сумщині. 12 нелегалів потрапили на українську територію з Росії. У групі 9 чоловіків і 3 жінки, усі азійської зовнішності і без документів. Затримали їх на пункті пропуску Юнаківка. Куди вони прямували, прикордонники встановлюють. Випадок став 6-м на цій ділянці кордону за останній місяць. Мігранти часто обирають Україну як транзитний пункт на шляху до країн Євросоюзу. 8 людей постраждали сьогодні вранці у столиці у результаті аварії на кільцевій дорозі. Неподалік Одеської площі перед Жулянським шляхопроводом вантажівка зіткнулася з пасажирською маршруткою. Як повідомив Київоперативний, посилаючись на слова очевидців, водій маршрутки підрізав вантажівку, після чого сталося зіткнення. Інший вантажний автомобіль намагався уникнути удару, з'їхав з дороги і вже там перекинувся на бік. Також відомо, водій вантажівки, яка зіткнулася з маршруткою, покинув місце ДТП. У Черкасах нетверезий водій мало не вбив своїх пасажирів. Чоловік влаштував перегони з поліцейськими. Патрульні намагалися зупинити автомобіль-порушник, який в середмісті поїхав на червоне світло, і він не відреагував на вимогу зупинитися. Тікаючи від переслідування, водій на шаленій швидкості намагався виїхати з міста, але автомобіль вискочив на бордюр і перекинувся. Водій вилетів з машини на проїжджу частину. Постраждали й троє пасажирів, вони в лікарні. За даними експертиз, алкоголю крові водія у 7 разів перевищував норму. Призимай до з цієї сторони, призимай. Призимай, сильно призимай. Свіздував, 4 чоловіка по машині було, не перевернулися. Вухо оторване, блін. Всі в крові, ну тут може переломи. Ну живі всі, слава Богу. І водитель п'яний. Оксана Євтєєва, одна з постраждалих у страшній аварії у Харкові, прийшла до тями. Її сестра ще у комі, лікарі поки що жодних прогнозів не дають. Як повідомили в обласній адміністрації, покращується самопочуття 30-річної вагітної жінки. Проте вона досі перебуває у медикаментозному сні. Стан інших постраждалих наразі не змінився. У важкому стані з серйозною травмою голови другий водій-учасник ДТП Геннадій Дронов. Нагадаю, 18 жовтня у Харкові на вулиці Сумській сталася смертельна аварія, в якій загинули 5 людей, 6 постраждали. Водієві Олені Зайцеві вже оголосили підозру, проте найближчим часом змінять текст обвинувачення, оскільки експертиза виявила в крові дівчини опіати. Це обтяжлива обставина. До 12 осіб зросла кількість постраждалих унаслідок отруєння у дитячому садку Івано-Франківська. Серед постраждалих 9 дітей, повідомили в обласній адміністрації. Усі – це вихованці та працівники дитсадка «Ластівка». З діагнозом гострий гастроентероколіт середнього ступеня тяжкості їх доправили до лікарні. Причини отруєння наразі встановлюють. Фахівці відібрали проби води, сировини та продукції, з якою готували їжу в дошкільному закладі. Роботу дитсадка тимчасово припинили. В Одесі НАБУ проводить обшуки у мера міста Геннадія Труханова. Про це повідомляє низка ЗМІ з посиланням на власні джерела у міськраді. Зокрема, вказують, що перевіряють помешкання міського голови та його робоче місце. Нібито обшуки пов'язані з тим, що міськрада за завищеною ціною придбала у приватної компанії адмінбудівлю заводу «Краян». У прес-службах НАБУ та мерії цієї інформації поки що не підтвердили, але її зараз перевіряють наші журналісти. Тож подробиці вже у вечірніх випусках. Один правоохоронець травмований унаслідок сутичок під Верховною Радою напередодні. У столичній поліції повідомили, що невідомий намагався пронести на територію містечка намет. Чоловік спровокував конфлікти з поліцією, тож почалася сутичка. Мітингувальник ударив поліцейського по голові, той втратив свідомість і впав. Зрештою, йому діагностували черепно-мозкову травму. Порушника затримали, відправили до райвідділку. Загалом, від початку мітингів у Києві у сутичках постраждали 6 осіб, 3 затримано, відкрито 3 кримінальні провадження. Нова кадрова політика чиновників у Дніпрі. Там не продовжують контрактів директорам шкіл. Таких випадків уже 6. Усунуті керівники дії влади вважають незаконними та називають чисткою. Деталі у матеріалі моїх колег.
Ольга Шульган уже 2,5 місяці як колишній директор школи номер 16. Розповідає, трудову книжку на руки отримала в серпні. І каже, вже вдруге міські чиновники усувають її з посади. Торік їй винесли догану і звільнили. Проте в липні цього року жінка відновилася через суд. І виговор за те, що я требувала логопеда в школу. Потому что на тот момент было 30 человек, детей, учеников с инклюзивной формой обучения, которым был медико-педагогической областной комиссией рекомендован логопед, но логопеда в школе не было. Тамара Стебліна з крісла директора навчально-виховного комплексу номер 139 вимушено присіла в крісло завідувача. А де бабуся твоя тут? Ось бабуся, ось дідуся, ось ще одна бабуся. У жовтні в жінки сплив термін контракту, за яким її призначали директором школи. Продовжити його чиновники відмовилися. Чому, пояснень Тамара Стебліна так і не отримала. Хоч, каже, нарікань на її роботу не було. Школі віддала 28 років життя. Не було мотивації, з якої причини я вже не буду директором. Розумієте, мені просто показали, ви повинні тут розписатися і тут. Будь ласка, вашу трудову, з вами контракт не підписали. У такий спосіб з посаду сунули ще 4 директорів шкіл Дніпра. Чиновники стверджують, були вагомі причини. Наприклад, один з них взагалі не займався господарськими справами школи. Інша заплющила очі на попиття учня. До того ж, за новим законом про освіту, директори шкіл призначаються на конкурсній основі. Відбір буде в червні. Усі, кому зараз не продовжили контракт, можуть взяти в ньому участь. Ті времена, коли директор школи приймався на роботу і безконечно пожизненно був директором школи, і що б він не совершив, які б преступлення, які б проступки, його невозможно було уволити, вони пройшли. Директорів, яким не продовжили контракт, буде ще кілька, анонсують у міськраді Дніпра. Але ті за бажанням можуть залишитися працювати в школі вчителями або завідувачами. Колишні директори зовсім не жертви, каже активіст Вадим Мірошник. А новації щодо кадрової політики вважає цілком логічними. Конкурсна основа, в моєму розумінні, одразу показує, хто є хто. Потому что для того, чтобы пройти какой-то конкурс, нужно себя как-то проявить в той старой системе. Конкурса на место директора не было. То бишь директор назначался директором школы, становился благодаря каким-то там кулуарным решениям, и он был один-единственный. То есть альтернативы не было. На данном этапе это исключается. Не згодні з рішенням чиновників про непродовження контракту можуть оскаржити його в суді. Саме так збирається вчинити і Ольга Шульган. Жінка вже готує позов. Олена Медалюк, Поліна Спасенко, Євген Кудінцов. Новини телеканал Інтер, Дніпро. Повідомлення за кордону. У Сирії курдські загони відбили в Ісламської держави одне з найбільших родовищ нафти. За інформацією турецького видання «Анадолу», формування сирійських демократичних сил захопили нафтове поле Аль-Омар у провінції Дейр-ез-Зор. Родовище розташоване неподалік сирійсько-іракського кордону. Тривалий час його контролювали бойовики ІДІЛ. Це вже друге велике нафтове родовище відбите в джихадистів. На початку жовтня курдські сили взяли під контроль родовище Сефре. Загалом на східному березі Євфрату міститься 11 великих родовищ, і це майже третина енергетичних ресурсів країни. Державний секретар США Рекс Тілерсон закликав Тегеран вивести з Іраку своїх військовиків та експертів. Про це він заявив під час візиту до Саудівської Аравії. Іран активно брав участь у підготовці та фінансуванні іракських парамілітарних формувань для боротьби з Ісламською державою, починаючи з 2014 року, коли джихадисти захопили третину території Іраку. Утім, нині, за словами Тілерсона, війна з ІДІЛ майже завершена, тож слід вивести іноземні формування з території Іраку та передати іракцям контроль над їхньою країною. За словами експертів, у такий спосіб Сполучені Штати намагаються зменшити в регіоні вплив Тегерана, який значно зріс останнім часом. Товарний потяг із нафтою зійшов із рейок у канадській провінції Альберта. Перекинулись 12 цистерн, частина нафти розлилася, ніхто не постраждав. Утім, задля безпеки евакуювали мешканців майже півсотні найближчих будинків. Коли впевнилися, що здоров'ю містян нічого не загрожує, людям дозволили повернутися додому. Аби прибрати залишки нафтопродуктів із ґрунту, залучили працівників екологічної служби. Чому потяг зійшов із рейок, поки що невідомо.
Шляхом Віталія Кличка пішов Каха Каладзе. Колишній спортсмен, гравець київського «Динамо», а нині представник керівної партії «Грузинська мрія», стане новим мером Тбілісі. Напередодні в Грузії відбулися вибори в місцеві органи самоврядування. За право очолити грузинську столицю змагалися 13 кандидатів. За даними ЦВК, 39-річний Каладзе у першому турі одразу набрав понад 51% голосів. Тож необхідність проводити другий тур голосування відпадає. У Бразилії масово стрибали до книги рекордів Гіннеса. 245 учасників зібралися на мосту в муніципалітеті Ортоландія, аби одночасно стрибнути на канатах з висоти 30 метрів. Новий рекорд із наймасовішого стрибка на канаті ще мають офіційно підтвердити представники книги. Попередній світовий рекорд у 2016-му також встановили у Бразилії. Тоді стрибнули 149 людей. Неповторне відчуття, це було божевільно. Ви стрибаєте, а далі чистий адреналін. Це неймовірно. У мене стався серцевий напад. Я не міг говорити, не міг ходити, але все позаду. Я щасливий, що став одним з рекордсменів. Останній лист із «Титаніка» пустили з молотка у британському Уілтширі. Написав його бізнесмен із Америки Олександр Голверсон 13 квітня 1922 року, за день до катастрофи. В листі чоловік описує свої враження від велетенського лайнера. Катастрофа забрала життя американця, але його лист зберігся до цього часу. На аукціоні його продали за 166 тисяч доларів. Підприємство у стінах церкви, бізнес започаткували черниці у Франції. Вони не просто продають, а й виготовляють органічну косметику, де реалізовують продукцію і на що йдуть гроші. Про це далі. Одразу після молитви в цих черниць маркетингова зустріч із партнерами. Просто на території свого монастиря Шантель у Франції вони тримають бізнес. Лабораторію, у якій виробляють косметику, лосьйони для тіла, гелі для душу та зволожувальні креми. Ми розробили політику компанії, яка ґрунтується на повазі до людей, забезпечує співпрацю між черницями, а також регулює зв'язки з нашими партнерами і постачальниками. Усе це для того, щоб клієнт був задоволений. Заснували косметичне підприємство ще 1954 року. Дві монахині, які цікавилися хімією та математикою. Сьогодні там працюють усі без винятку черниці, навіть найстарша, якій 97. Вони виготовляють усе, від хімічного складу до упаковок. Нещодавно через великий попит на продукцію довелося взяти ще 10 помічників з-за меж монастиря, адже тепер їхні товари замовляють навіть за кордоном. Наша мета – отримувати прибуток. Навіщо? Щоб вкладати у ремонт монастиря. Ми перестилаємо дах, а це коштує доволі дорого, тому наша компанія повинна давати прибуток, щоб ми могли інвестувати гроші. Уся косметика з натуральних складників. Її можна придбати не лише в релігійних магазинах, а й у бутиках і навіть в інтернеті. Вони пропонують продукти, які відповідають вимогам наших клієнтів. Споживач шукає духовності, етики, сенсу. Товари з монастиря – саме те, що їм потрібно. Торік завдяки власному косметичному бізнесу сестри заробили майже мільйон євро. І кажуть, зупинятися на досягнутому не збираються, адже щоб бізнес вижив, його потрібно постійно вдосконалювати. Віталія Кушмарук, новини, телеканал Інтер. І знову до теми послань із минулого. У Юрівській школі на Дніпропетровщині відкрили капсулу, яка пролежала під землею півсторіччя. У ній лист звернення вчителів та учнів 1967 року до учнів 2017. Разом зі школярами читали послання і наші кореспонденти. Той рік революції 1917 і в 67 році це було 50-річчя жовтневої революції. Честь 50-річчя до потомків 2017 року, де ось написано, це була заложена капсула. Капсула з посланням півстоліття пролежала під цією бетонною плитою. Папір за 50 років трохи зіпсувався, але текст читається легко. Коли його писали, Олександр Буряк навчався у 8 класі. Він одразу ж упізнав почерк свого вчителя, який записував послання. Петро Йосипович, це був учитель з великої букви, це ніколи не повисив ні голоса. Настільки він був вихований, настільки його любили всі і люди, і діти. На кількох аркушах діти і педагоги описали свої досягнення. Тоді були соціалістичні змагання, були спортивні змагання, культ і навчання був, і культ людини був.
Ми працювали в господарстві, працювали в колгоспі, збирали макулатури, там виливали ховрашків, здавали металолом, допомагали ветеранам. І другі цінності були. Що такого зараз немає? Зараз цінності електронний вік. Імена переможців районних конкурсів, спортсменів і найвправніших умільців різних гуртків в окремому списку. Своє прізвище тут знайшла і Надія Завада. На момент написання послання вона навчалась в 3-му класі, була відмінницею. Тепер працює методистом у рідній школі. Я тоді була Смірнова Надя, і ви знаєте, я якось сумнівалася, чи є моє там прізвище, чи ні, тому що я була мала, і мені мама говорила: «Надя, там же ж ти записана». І думаю, так це чи ні? Думаю, а якщо відкриють капсулу, я ж була впевнена, що там моє ім'я, і все-таки там моє ім'я є. У кінці послання напутнє слово сучасним школярам. Вони побажали особисто, ну, кожному учневі досягати своєї мети, йти вперед і ні за що не здаватися. У Юрівській школі вирішили традицію не порушувати і вже готують текст послання наступному поколінню. У ньому відзначать улюблених педагогів і найкращих учнів, напишуть свої побажання. Заховають капсулу під тією ж бетонною плитою. Відкрити її мають 2067 року, коли школа святкуватиме 100-річчя. Ольга Клюєва, Олена Менделюк, Євген Кадінцов. Новини, телеканал «Інтер», Дніпропетровська область. Свято для меломанів у Києві. В Національній філармонії звучали найкращі зразки європейської музики у виконанні відомої данської піаністки Елізабет Нільсен. Вона наполовину українка, тож включила до програми і сучасні твори українських композиторів. У такий спосіб, каже, прагнула поєднати усі частини Європи в єдиний музичний простір. Вона народилась і виросла в Данії, але українські драматичні події останніх років переживає як свої особисті. У мене серце теж плакало, коли включала новини. Як я можу допомогти лично я? Це от грати концерти в Україні, зробити теж українську культуру, щоб знали. Цією програмою ми хочемо об'єднати всі краї Європи, тому що Україна приналежить Європі. Елізабет прагне доносити українське музичне мистецтво до європейського слухача. Один з улюблених композиторів – данської піаністки, сучасний український класик Мирослав Скорик. Його новий твір – покаянний псалом, присвячений пам'яті героїв Небесної Сотні, сповнений драматизму, в стінах Національної філармонії лунав уперше. І я вважаю, що він наскільки глибинний по своїй природі, він наскільки хорально виписаний для струнних, для дерева, для міді, от він рве душу. Диригент оркестру, який разом з багатьма колегами на початку окупації був змушений покинути сцену Донецького оперного, переконаний, що мистецтво – саме надійний спосіб інтегрувати Україну в Європу. Його італійський колега також в захваті від творів українських композиторів, яких відкрив для себе під час підготовки концерту в Києві. Українська музика потужна і драматична, схожа на італійську. В ній є внутрішній конфлікт, але з позитивним вирішенням. Я вражений і відчуваю дуже сильні емоції. Україна тримає досить високу планку, насправді, в культурно-мистецькому плані. Після революції народилось дуже багато нових ініціатив, нових ідей, нових проєктів і нових не тільки для, ну, для України, нових, можливо, і для світу. Наступний концерт разом з президентським оркестром Елізабет Нільсен планує зіграти в одному з міст Донбасу, ближче до фронту, адже вірить, що музика в усі часи рятувала світ. Ольга Клюєва, Євген Камінський. Новини, телеканал «Інтер». Ветерани АТО взяли участь у марафоні морської піхоти США. Він відбувся напередодні у Вашингтоні. Це 42-й щорічний забіг американських морських котиків. І вже вдруге пліч-о-пліч з ними бігали українські військовики, передає «Голос Америки». У складі нашої команди 10 ветеранів АТО, травмованих на полі бою. Кажуть, цей забіг для них не спорт заради результату, але спорт заради реабілітації. До того ж, хлопці прагнуть показати приклад іншим ветеранам. Підтримати наших бійців до Вашингтона приїхали представники української громади з різних штатів України. Ми, в принципі, хочемо присвятити цей марафон людям, які вже не повернулись за то, як пам'ять.
Ті, хто зараз в госпіталях, щоб для них це був як стимул для того, щоб піднятися. Це якась внутрішня мотивація, яка додає тобі якихось сил. Ну, ти бачиш, що в тебе можливості не обмежуються ні в чому. Ну, ти можеш щось робити, ну, і ти це робиш. Такі події першої половини понеділка, 23 жовтня. На день загалом подивимося вже ввечері о 17 годині 40 хвилин. На все добре.